Шановні гості, дорога родина. Сьогодні наш Андрій вступає у стан супружній. Сьогодні закінчується його безтурботне юнацьке життя. І він створює нову сім'ю. Одночасно він бере на себе певні обов'язки по відношенню до своїх родичів. Сьогодні твої батьки ще молоді і багато де в чому зможуть допомогти тобі. Але коли в глибокій старості, вони не зможуть, значить, твій священний синівський обов'язок – допомагати їм, піклуватися про них, дбати про них. Цим ти виконуєш четверту заповідь Божу, яка вчить нас – шануй батька і матір свою, і добре тобі буде, і довго будеш жити на землі. Може він у своєму житті чимось і вас образив, то він зараз просить, щоб ви йому простили і благословили. Перший раз. Дай Бог благословить. І другий раз, дай Бог благословить. І третій раз, дай Бог благословить. Хай тебе Бог благословить. У мене вже. Ти тата поцілився. Так, так. Ти не галени. На охрест, і все, так як я звичай є. Окремо. Так. І сестричка. Ночі виліз, подивився. Боже, я згадую, як це коніння, коли сказали. Най Бог благословить. Та хрест робить. А на колу можеш? Ні, я роблю хрест. Все, цьому. А тебе?